Вон ще якась хуйня стала диміти. Ага. Ще один. Ага, вон там теж димову в'їбали. Спичка на 12. Угу. Танчика вже не видно. А, це це ур. А, це да. В'їбе так, що пізда. Да. Ух ти. Буде мініядерний взрыв. Блокбастер. О. Ох, красота. Твою мать. Это тут, это, блядь, шнур пи, да? Да. Це типа для розмінування. Устройство розмінування. Вони минули раз туди справа від зупинки. Дорога пішла. Він закидає просто шнур, який потім підриває. Да. І лезь. Ах! Крышечно! Куба на звездку! Горинич с нашей стороны в сторону дороги на лицей. По нам не працюють. Тут блокбастер. 10-го, 10-го, 11-го, всюди.